Монотеатру «Голос» немає на адміністративній карті міста Хмельницького. За 15 років плідної роботи, перемог на всеукраїнських та міжнародних фестивалях, театр так і не розжився власним приміщенням. Монотеатр – це один. І ти йдеш по вулиці, ти йдеш по ділам, ти сидиш вдома. От і театр вершиться. І мені не потрібно в плані там, подобних приміщень. Все от во мені. Для своїх вистав Сергій Трояновський орендував сцену обласного театру «Ляльок». Саме тут відбулася прем'єра трагедії Шекспіра «Річард III» у виконанні одного актора. В Україні на подобну спробу одноосібного дослідження діалектики зла не наважився більше ніхто. Сергію Трояновському вдалося впоратися з цим мистецьким завданням. Але вистава ледь не коштувала акторові життя. Після важкої хвороби крові Сергій Трояновський повертається на підмостки. Зараз він працює над моновиставою «Темні алеї» за одноіменним циклом ліричних новел Івана Буніна. Мені думається, що об этом нужно всем напоминать, что не спешите растрачивать себя в кавычках на добрые дела, которые, может быть, и кажутся сиюминутно добрыми, а может быть, проекции на будущее, на вечность, они не такие. Отже, монотеатр «Голос» змінює тему. Сергій Трояновський вважає, що сьогодні увагу глядача потрібно фіксувати на позитиві.